без жодних дієт та голодування відновлювати організм після святкових застіль, кажуть лікарі, потрібно правильно та без шкоди собі. Найперше, розповідає франківська дієтологиня Віта Іванків, у нашому раціоні треба збільшити кількість овочів. Тобто в час відновлення, значить, ми маємо подбати, що в нас вдома є свіжі овочі, є свіжі фрукти. Що там є? Є клітковина, яка допомагає гарно травленню і відновленню. Тобто ми будемо мати вітаміни, плюс клітковина, яка допоможе це гарно вивезти. Важливе значення під час відновлення організму, зазначають дієтологи, мають супи. Тому після святкових застіль вони займають друге місце у нашому меню. То це не про те, що їсти кожного дня супчики, тому що вони так би кажуть, шлунок буде боліти чи ще щось. Ні. В період відновлення нам важливі супи, тобто рідкі страви, тушковані овочі, тобто зменшити навантаження. Бо, наприклад, те ж саме м'ясо, воно буде важке. Тобто молочні продукти, риба, овочі, фрукти – оце нам допоможе просто легенько з'їти. Після новорічно-різдвяних свят лікарі закликають не забувати про натуральні молочно-кислі продукти. Тобто йогурт, домашній сир, може якісь запіканки – вони, по-перше, легкі для засвоєння, плюс допоможуть нашому кишечнику. Проте в жодному разі, зазначає Віта Іванків, не варто переходити на різні детокс-дієти. Не треба очищувати, в нас є системи очищування. В нас є печінка, в нас є нирки, ті, які працюють. Тому для нирок ми даємо воду, за допомогою яких нирки це зможуть гарно вивести. Для печінки ми маємо забрати смажене, якісь зайві речовини, які будуть шкодити, та, тобто без нагрузки, тобто щоб вона не мала що працювати, щоб була така їжа легко засвоювана, тобто тушковане, запечене, кількість достатньо овочів, воно допоможе. А ще в час відновлення організму дієтологи радять звернути увагу на квашені капусту, огірки та помідори, адже вони, кажуть, також допомагають травленню. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».